Трошки давайте уточнимо термінологію. Зараз не йде мова про вступ до першого класу, зараз мова йде про якусь попередню реєстрацію бажаючих навчатися в певному навчальному закладі. Чому? Тому що правила прийому до першого класу повинні бути затверджені, виписані Міністерством освіти і науки. На жаль, на даний момент, сьогодні, як я маємо, 4 травня, ще ми цих правил затверджених не маємо. Тому ніяких документів вимагати при вступі до навчального закладу, ніяких умов треба висувати до тих самих документів, до бажаючих навчатися, поки що мова не йде. Документи можна до 31 серпня подавати до школи. Це не є вступ в університет, де мають право навчатися. Держава гарантує загальну середню освіту, тому, відповідно, кожна дитина буде охоплена навчанням. Чи треба зрозуміти, які документи мають підтверджувати проживання? Чи це буде копія паспорта, чи це буде прописка, чи реєстрація в паспорті, чи це буде довідка ЖРЕБу, чи якесь ОСББ дає довідку. Тому на даному етапі, я кажу, поки що ми не ведемо мову про конкретний набір документів. Цілком можливо, що така категорія населення буде мати якісь чи пільгові, чи першочергові право на зарахування до навчального закладу. Але я кажу, поки що я всім батькам раджу, приходьте в той заклад, в якому ви бажаєте навчатися, і реєструйтеся. Бажано не реєструватися в 2, 3, 4 навчальних закладах, бо це утруднює якусь обробку інформації, тобто ми не розуміємо, чи який заклад ви в результаті виберете. Поки що невідомо, я кажу, навіть розглядається варіант якогось гіпотетичного жеребкування. Був варіант по даті народження, був варіант по даті реєстрації, був варіант по жеребку. Тобто, але який затвердиться варіант, ніхто не може сказати ще поки що.